Дякую, Яно. Триває 70-та доба героїчного спротиву українців російським загарбникам. Ми продовжуємо ефір з укриття, бо у Києві, як і в багатьох інших областях, оголошено повітряну тривогу. Також просимо і вас іти в укриття, якщо у вашому місті, містечку, селі теж звучить тривога. До третьої ночі для вас працюють команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ» про головне на цю хвилину далі. Російська армія нарощує сили на сході, аби вийти на адміністративні межі Луганщини та Донеччини. На Ізюмському напрямку ворог наступає у бік населеного пункту Барвінкове та обстрілює наші позиції з артилерії. На території Білгородської області окупанти прямо поблизу кордону зосередили 40 ударних вертольотів Мі-24 і транспортних Мі-8. Про це повідомляє Генштаб. На Донбасі основні зусилля противника зосереджені поблизу населених пунктів Лиман, Оріхове, Попасна, Велика Новосілка, Комишуваха. Біля Сєвєродонецька ворог не зміг захопити село Воєводівка. Не вдалося рашистам і розширити контроль над селом Оріхове та здійснити штурм Новосілок. Там ворог зазнав відчутних втрат. Під авіаційним ударом опинились Сєвєродонецьк, Маріуполь, Краматорськ, Гуляйполе, Авдіївка. На півдні ворог намагається активізувати наступ на Миколаїв та Кривий Ріг. У Генштабі не виключають посилення обстрілів по території Сумської області, а також можливості нових ракетних ударів по всій території України через перебування в акваторії Чорного моря трьох носіїв крилатих ракет «Калібр». На Азовсталі точаться важкі бої, однак захисники вийшли на зв'язок. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він також підтвердив інформацію, що росіяни прорвалися на територію заводу, однак подробиць не розповів. А міністр оборони Росії Сергій Шойгу поквапно відзвітував, що Маріуполь під повним контролем агресора. Відповідно з порученням Верховного Головнокомандуючого, остатки бойовиков, находящихся в промзоне завода «Азовсталь», надежно блокированы по всему периметру. В настоящее время подразделения российской армии совместно с народной милицией Луганской народной республики и Донецкой народной республики расширяют контроль на территории ЛНР и ДНР. Водночас український генштаб заявив, ворог не зміг встановити повного контролю над заводом. Росіяни штурмують Азовсталь другий день. Напередодні там загинули дві жінки. 156 людей вдалося евакуювати на територію, яку контролює Україна. Їх довелося витягати за допомогою тросів. Однак на території досі лишається кілька сотень цивільних, які два місяці ховаються на заводі від російських обстрілів і 500 наших поранених бійців. Напередодні евакуйовані прибули до Запоріжжя. Автобусами вони діставались три доби, адже усі мали пройти так звану фільтрацію окупантів у Мангуші. Люди розповіли, на Азовсталі безліч загиблих та поранених, а місто агресор бомбить із повітря і з моря. На Азовсталь скидає багатотонні бомби. Якби не українські вояки, люди на території заводу не вижили б. Тому ті, хто вцілів, просять евакуювати усіх, хто лишився. Українські можновладці запевняють, вони готові забирати людей та слово за Росією. Нам дуже сильно допомогли наші воєнні українські, які возили нам їду в завод і воду. Якщо б не вони, ми б, скоріше всього, вже просимо всіх, кого можна, щоб тільки вивезли всіх оттуда, ранених, погибших і воєнних, живих наших. Головне тепер – це взяти на себе відповідальність. Саме Росія має взяти відповідальність, бо ми забезпечимо всім необхідним. Вся логістика пропрацьована, маршрути, всі відповідальні є, крім Росії. Сумщина, яку окупанти фактично з перших днів війни почали стирати артилерією та авіабомбами, активно відновлюється. Сапери розміновують, волонтери розбирають завали. В область поїхали потяги та автобуси. Та, схоже, окупанти не можуть із цим змиритися. І тероризують область новими обстрілами. Матеріал Оксани Михайлової. Росія не залишає в спокої Сумщину. За останню добу окупанти обстріляли школу Есманської громади та іншу інфраструктуру області. Стріляли навіть з гелікоптера та градів. На щастя, обійшлося без потерпілих. За останні 10 днів тільки в неділю не було обстрілів. В основному це мінометні обстріли з території Російської Федерації, періодично обстріли з боку росіян з гелікоптерів, які піднімаються над територією Росії. Вони не
залітають, не заходять на територію України, Сумщини, але обстрілюють некерованими ракетами територію прикордонні населені пункти Сумської області. Тим часом Тростянець, сильно знищений окупантами, потроху відновлюється. А на самій площі було дуже багато військової техніки, яку наші славетні воїни знищили. Ворожу техніку тут уже прибрали і площу розмінували. Ну а тепер небайдужі українці завзято розбирають уламки. Та все одно місцеві та волонтери розчищають місто під наглядом рятувальників. Прежде чим зайти на площу, спочатку ДСНСники перевіряють та обстежують. Якщо що доходимо, говоримо їм. Тростянець був в окупації фактично від початку війни. Тут гатили з градів та артилерії, тому і зруйнованих будинків чимало. І роботи для рятувальників та волонтерів теж. Приїхали для того, щоб прибрати місто, очистити від цього металобрухту і залишків, які залишили російські солдати. Прибирають Тростянець не лише місцеві, а й усі, хто зареєструвався в проєкті «Добробат», який для цього й був створений, аби допомогти відбудувати міста України, зокрема й Сумщину. Зараз набираємо також групу на місто Лебедин Сумської області. Ми організовуємо транспорт та харчування для людей, які погоджуються на таку роботу, та, звичайно, вони долучаються. А далі на черзі Охтирка. Там же займаються відновленням Охтирської ТЕЦ. В області відновили автобусне сполучення і залізничне. Окрім Києва, запустили й інші напрямки. Це і Шостка, і Кириківка, Охтирка, Лебедин. У нас заплановано часткове відновлення і автомобільних доріг місцевого значення, і комунальні дороги. Працює служба автомобільних доріг. Було з усіх основних трас зібрано російську військову техніку. Розміновано узбіччя. Тростянецький вокзал, який окупанти фактично знищили, планують відновити до 24 серпня. Сьогодні тут уже працюють архітектори. Оксана Михайлова, Факти СІТВ, єдині новини. Троє людей на Київщині сьогодні підірвалися на мінах. Про це повідомив начальник поліції Київської області Андрій Нєбетов. Біля села Гоголів під час посівної підірвався тракторист. 35-річному чоловікові осколками поранило обидві руки та стегно. А у зоні відчуження серед лісу на міні підірвались рятувальники ДСНС. Вибух розтрощив кабіну пожежної машини. Двох людей шпиталізували. Поряд із місцем детонації виявили і знешкодили ще 5 мін. У поліції просять людей не втрачати пильності. У районах, що були під окупацією, не варто ходити лісовими стежками, полем та узбіччями автотрас. У Євросоюзі тривають дискусії навколо чергового 6-го пакету санкцій проти Росії. Очікувано найбільше суперечок навколо обмежень на імпорт російської нафти. Єврокомісія одностайно затвердила подану Раді ЄС пропозицію щодо пакета. За процедурою далі країни-учасниці спільноти розглядають пропозицію на рівні постійних представників. Наступний крок – затвердження Радою ЄС. Однак на нинішньому засіданні постійні представники згоди не дійшли. Занепокоєння нафтовим ембарго, що входить до пакета, висловили Болгарія, Угорщина, Словаччина і Чехія. Дискусію планують продовжити на завтрашньому засіданні або принаймні до кінця тижня. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, виступаючи в Європарламенті, закликала ухвалити заборону на імпорт російської нафти. Сьогодні ми обговорюємо, як позбутися нашої залежності від російської нафти. Давайте чесно, це не буде легко, тому що деякі країни-учасниці дуже сильно від неї залежать. Але ми просто маємо це зробити. Тож ми пропонуємо повністю заборонити імпорт до Європи будь-якої російської нафти, видобутої в морі, поданої через трубопровід, сирої та переробленої. Молдова буде пліч-опліч з Україною. Таку офіційну позицію Кишинева підтвердив спікер молдовського парламенту Ігор Гросу. Побувавши в розтрощених російськими окупантами передмістях Києва, він наголосив – це геноцид українського народу. У поїздці гостя супроводжувала заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Вона підкреслила – кожен із гостей України має побачити, що таке «руський мір». Побувавши у Бучі, де біля храму російські загарбники влаштували братську могилу, віце-спікерка заявила, що Росія обов'язково має відповісти за всі воєнні злочини, які вчинила і продовжує вчиняти в Україні. Саме головне для нас зараз – це те, що солідарність країн, солідарність перших осіб, спікерів, парламентів,
перших осіб різних країн, які приїжджають сюди, побачити, що таке руський мір. От він у вас перед нами. Для нас дуже важливо далі є відновлення нашої країни. Ми сьогодні дуже багато говорили про те, як допомогти таким містам, як допомогти нашій країні відновитися. Гросу також наголосив, що Україна довела всьому світові, що гідна бути частиною Європейського Союзу, стати членом якого прагне і сама Молдова. Крім того, спікер повідомив, що Молдова готова ще більше допомагати Україні підтримкою біженців у розмінуванні визволених територій, налагодженні економічних процесів, втіленні реставраційних проєктів та відновленні логістичних ланцюгів, пов'язаних з Чорним морем, які сьогодні заблоковані через порти. Будут огромные восстановительные проекты, да, и здесь весь мир, который вы защищаете, да, который вы своими жизнями защищаете, должен мобилизоваться и солидарно помогать восстановлению Украины. И мы будем частью вот этого большого проекта. Фінам урвався терпець. Міністерство оборони Фінляндії розпочало несподіване перекидання військової техніки до кордону з країною-окупанткою. Зокрема, десятки танків «Леопард», бойові машини піхоти та бронетранспортери. До кордону вже вирушили як мінімум два потяги, повністю завантажені військовою технікою. У разі нападу Росії Великобританія прийде на допомогу фінам, переконав британський міністр оборони Бен Воллес. І додав, що між британцями і фінами, а також шведами, спільні цінності. Нагадаю, 20 квітня парламент Фінляндії розпочав дебати про вступ до НАТО. Країна є партнеркою Альянсу, але не має таких гарантій безпеки, як члени НАТО. Росія вважає, що їй вирішувати, суверенітет яких країн поважати, а яких ні. У нас погані для них новини, у нас інша точка зору. Все одно, велика чи маленька країна, Британія виступає за свободу вибору. Ви знаєте, що ми підтримуємо Україну, хоча вона не є членом НАТО, тож Фінляндії ми теж гарантуємо захист. Ворогу немає ким компенсувати втрати. План набору контрактників зривається. Про це повідомляє СБУ. Служба оприлюднила переписку одного із контрактників зі співробітницею головного управління Росгвардії по Краснодарському краю Росії. Жінка розповідає про сильний недобір. Ніхто не хоче підписувати контракт. У батальйоні лише 33 особи при середньому наповненні 500. До того ж, російські солдати із поля бою просто втікають. 34-й міхбат Карачевський повністю роз... 80% личного состава уничтожили. Они с позиции снялись, сказали все, навоевались, послали на командование. Допотопні військово-польові телефони, агітаційні газети та справжні ноу-хау російських винахідників. Керівник Київської обласної поліції Андрій Нєбетов показав трофеї, які наші захисники здобули під час звільнення території України від окупантів. Зокрема, ось такі газети окупанти читали в чорнобильських окопах та розповсюджували їх в захоплених селах. Назва, звісно ж, «Червона зірка». На шпальтах фантастичні та вигадані історії про славетні перемоги російської армії. Для зв'язку ж Росія використовує телефони 57-го року випуску, прямо як із радянських фільмів про війну. Та є у Росії і власні розробки, наприклад, ось такий футляр для флешки. Зачиняється печаткою та має віконце, аби черговий не злякався тієї нанотехнології у власних руках. Змії не хранятся от в таких от коробочках, тут должен быть пластилин и опечатывающий. Но чтобы человек не забыл, как выглядит флешка и не оконфузился на оккупированных территориях, либо там во время выполнения других обязанностей, они сделали даже тут смотровое окно. Можете посмотреть, чтобы люди передавали друг другу и помнили, как выглядит флешка. Через варварські дії загарбників на Київщині пошкоджено низку історичних пам'яток. Лише в Бородянці на центральній вулиці пошкоджено три монументи, написав очільник гуманітарного штабу Київської області Олексій Кулеба. Осколками від снаряда посічено пам'ятник архістратигу Михаїлу, є тріщини на постаменті, хрест впав, а от меч архістратиг символічно утримав. Дісталося і пам'ятнику жертв Голодомору, а також меморіалу матері-батьківщині. Їхній вигляд зіпсували осколки і тріщини.